фронтовий драйв. З самого ранку нас підняли по тривозі, і в нас була задача десанту штурмових дій. Це була нова Каховка, потім у складі бригади виконували завдання в населеному пункті Вознесенськ, в захисті Вознесенська. І після того вже наші почалися штурмові дії, ми почали йти вперед. Ми перемістилися на схід, на Донецьк, і почали виконувати свої задачі. Богородичне, Святогірськ, там, де саме більше пекло, там є 80-та бригада. Перемістили нас на Харківський напрямок. Нам дуже було цікаво, щоб визволити ці землі. Тобто ми не хочемо сидіти на місці, а нам потрібно чим поскорше, бо скоро зима. І тобто нам треба скоро готуватися до новорічних свят. Вони вже зрозуміли, вони вже просто тікали, вони вже не знали, куди що діватися, а ми їх просто били. Бачили і били. Тобто дуже було багато. Ми навіть їх не рахували, ми просто йшли вперед і все. Я думаю, він зрозумів, з ким він б'ється і на яку землю він прийшов. Ми на своїй землі, правильно? І інакшого не дано. До бою готові. У мене вже і внук вдома є, і сім'я в мене досить велика. І маленькі діти є, і в мене є броня, я міг би не йти, але совість у мене якось не скажу так, що не міг я сидіти вдома. 24-го просипаюсь під звуки канонад, в броварах ракети падали, і зрозумів, що треба срочно щось рішати. Сім'ю вивозять, я вже бачу, що там вже все було важко. Але якось з горем пополам виїхали ми з Києва, я попав в воєнкомат і призвали на службу. Камуфляж я получав, отримував ще в 15-му році. Він в мене лежав в шафі, думав, що не понадобиться. Я його так беріг, якби тут ще нагороди були, я їх, звісно, ставив там вдома. Вони. Немає нашому народу спокою цієї москальської навали. Вони люблять нападати ордою. Це дуже багато їх должно бути, а ти один. Це вони тоді дуже сильно всі храбрі. Але якщо їх стає трошки менше, вони всі розбігаються. Це ще з 15-го року всі хлопці знають. Все буде добре, Україна, ми з вами. Нас ніколи не здолати. Росіяни цілили цілеспрямовано в об'єкти культури. Це музей Буланкові і музей Сковородинівці. Точно відмовили жертвами життя і знаємо, в який спосіб вони рятовано вдар у цих двох музеях. Близько 12-ї дня побачили, що один людей з краєзнавчого музею підбігли. Швиденько зорієнтувалися, заліз в музей, нам допомагали. Загалом чоловік 10 там було, але ми втрьох залазили. Я, Анатолій і третій хлопчина, він зараз за кордон, наскільки я розумію. І втрьох винесли, ну, не тільки насправді картиниці. На жаль, ми не встигли все винести, але ж Україна у нас і тут, тому це саме головне. Привіт, зброя! Вітаю вас, шановне панство. Ось це 82-га міна, а це наша нова система скиду. Оп! Все. Полетіло. Музика.